Вітаю в прямому ефірі. Тема дня. Я Федір Бондар. Продовжуємо тему воєнного стану на Миколаївщині. Сьогодні гість нашої студії перший заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації В'ячеслав Бонь. Я вас вітаю. Вітаю наших шановних телеглядачів. Дякую. Якщо є запитання, побажання, будь ласка, телефонуйте. Номер студії 76-92-33. Ви будете бачити його періодично на екранах. Отже, перше запитання. Вчора зібралася Рада оборони Миколаївської області. Які були рішення, які органи входять до цієї ради? Чи було прийнято щось таке важливе, про що обов'язково сьогодні треба розповісти нашим глядачам? Ну, до цієї ради входять представники Миколаївської облдержадміністрації, очолює її голова Миколаївської облдержадміністрації. Ну і, звісно, в першу чергу туди входить весь наш силовий блок, тобто Нацполіція, Нацгвардія, військові, Служба безпеки України, ДСНС та інші. Є загальна інформація, повідомлення від прес-служби обласної адміністрації про те, що визначені основні напрямки діяльності Ради на даному етапі, об'єкти, які потребують особливої уваги. Так, трошки докладніше можна про це? Основні рішення, ну, якщо це не секретно, звичайно. Ну, мабуть, про частину того, що говорилось на цьому засіданні, розповідати з певних причин не буду. Звісно, є певні критичні об'єкти інфраструктури, на яких посилена буде охорона. Звісно, буде посилена охорона, може навіть десь виставлені певні блокпости. Взагалі всі рішення Ради, вони направлені на те, щоб привести у повну готовність саме наш силовий блок. В першу чергу, і бути готовими органам місцевого самоврядування, облдержадміністрації до чітких і виважених рішень. Якимось чином інфраструктури, транспорту торкнулися рішення? Тобто якісь обмеження або навпаки, можливо, забезпечення більш якісного проїзду, ніж було раніше, я не знаю. Ну, я хочу нагадати, що президент України Петро Порошенко під час свого виступу він сказав, що якщо не буде прямого вторгнення сухопутного, то громадяни, вони не зазнають якихось там їх права і свободи не будуть обмежуватись. Також це на даний момент ніяк не стосується свободи щодо пересування. Я маю на увазі щодо стану інфраструктури, щодо того, в якому режимі працюють залізниця, автовокзали, міський транспорт. Я ще раз хочу всіх запевнити, що охорона, патрулювання буде підсилене, але я вважаю, що це не буде замітно пересічному громадянину, а самі всі об'єкти інфраструктури будуть працювати в звичайному режимі. Ви щойно згадали про можливість обмеження прав громадян, про це йдеться в законі, але і президент говорив, і ви, і голова облдержадміністрації наголошували на тому, що не планується, не буде обмежень прав. Тим не менше, я б хотів все ж таки уточнити, ми у наших попередніх програмах дійшли висновку, що прозвучала така теза, що ці обмеження можуть бути прийняті лише в разі створення військових адміністрацій. Чи можете ви процитувати положення закону, ми щойно про це говорили з вами перед ефіром, що таке там формулювання. Да, я можу, в принципі, процитувати. Згідно зі статтєю 8 закону про правову основу, забув, як точно називається закон, але там прописано, що військове командування разом з військовими адміністраціями можуть запроваджувати та здійснювати в межах тимчасових обмежень конституційних прав і свобод людини і громадянина. Тобто військове командування навіть без військової адміністрації може бути? Тобто я хочу підкреслити, що військове командування це може робити і без військових адміністрацій, це перше. Ну і по-друге, тут ключове слово – можливе. Тобто є певна можливість, коли ми побачимо певну загрозу, то, мабуть, щось із цього може бути застосовано. Але я ще раз говорю, що Петро Порошенко наголосив на тому, що якщо у нас не буде якихось диверсій, якщо у нас не буде прямого вторгнення, то ці обмеження застосовуватись не будуть.
Як, що зміниться в роботі підприємств області? Ну, можемо по черзі, в принципі, вони, зрозуміло, різного статусу. Що стосується підприємств оборонного спрямування, їх у нас досить багато в Миколаєві. Якось зміниться їх робота, що не секретне? Ну, давайте казати, якщо підприємства оборонного комплексу, їх завдання там виготовляти або ремонтувати там зброю чи ще щось інше, то, мабуть, все, що вони можуть робити, це продовжувати займатися своєю справою. Тому в їх роботі якраз нічого не зміниться, окрім того, що ще раз говорю, що всі військові об'єкти, вони будуть підсилена їх охорона. Якщо йшлося на раді або, можливо, якось на інших засіданнях чи нарадах про Миколаївський суднобудівний завод, той, що донедавна імені 61-го комунара, якось йшлося окремо щодо того, чи буде він додатково завантажений роботою, чи там багато проблем, власне, ще досі не вирішено? Ну, я думаю, що це питання, воно не стосується обмеження правового режиму воєнного стану. Ні, не щодо обмеження, щодо того, що, можливо, його варто більше роботою забезпечити, саме нарешті. Я знаю, що у нас «Укроборонпром» саме зараз чи цією задачею займається, але все залежить від нього. Саме він розподіляє закази. Просто останніми днями звучать пропозиції і крейсер добудувати, але принаймні вирішити долю корвету, я думаю, точно час прийшов. Ну, якщо ми кажемо, що корвет – це все ж таки сучасний проєкт, то добудова крейсера, ну, як на мене, це повністю абсурдна ідея. Ну, щодо корвета? Щодо корвету? Ну, треба вивчати бюджет, який прийнятий, але я не чув, щоб там були закладені кошти. Хоча за результатами там першого кварталу можна буде внести, першого півріччя можна буде внести зміни до бюджету і виділити ці кошти. Ми неодноразово звертались і до «Укроборонпрому», і до Міністерства оборони, і самі, і разом з підприємством. І я знаю, що цією темою дуже опікується Воронченко, це командувач військово-морських сил України. Він також приїжджав до нас, ми спільно з цього питання звертались, але поки що, на жаль, нічого в цьому напрямку не зроблено. Буквально сьогодні, за кілька годин перед нашим ефіром, було прийнято рішення, ще подробиць ми не вивчили його, Центральною виборчою комісією, щодо того, що вибори в об'єднаних територіальних громадах 23 грудня не відбудуться. Чи можна хоча б припустити, наскільки відтягується цей процес і як функціонуватимуть ці ОТГ без виборів? Ну, по-перше, поки не пройшли вибори, це не є ОТГ. Так. Тобто вони були сільрадами, вони є сільрадами, і поки не відбулись вибори, це просто наміри на об'єднання. А самі вибори, вони вже повинні вибрати там голову ОТГ, вибрати депутатів і, звісно, запустити вже самооб'єднання. Але я не бачу таку великої проблеми в цьому. Якщо ці вибори там відбудуться там на 3 чи або на 4 місяці по тому, то ніякої проблеми я в цьому не бачу. Звісно, хотілося б провести, всі вже настроєні. Там вже, це і бюджетні питання, вони інші гроші отримали б, мабуть. Згоден. Але маємо те, що маємо. Режим, якщо щодо обмеження прав та свобод громадян в законі прописано можливе, тобто в залежності від обставин можна застосовувати, можна не застосовувати, то стаття 9 закону, вона прямо каже про те, що заборона проведення будь-яких виборів на території, де введено режим воєнного стану. Але я ще раз підкреслю, ці громади, вони все своє життя жили як сільради. Я думаю, що 3-4 місяці тут ролі не зіграє. Ви припускаєте, що 3-4 місяці – це максимум відтермінування? Ну, я припускаю, як там кажуть, а Бог розполагає. Тому... Ну, ви чомусь називаєте саме такий термін, тобто, можливо, очікуєте цього? Ну, нічого не очікую. Я десь чув, що на 90 днів нібито відтермінують. Угу. Але з офіційних істочників мене ніяких бумаг, ніяких підтверджень немає. Я розумію. Ви згадали про можливість установки повернення блокпостів на ключових напрямках.
На них будуть чергувати військові, чи, можливо, це будуть змішані групи. Відомо, що громадські організації, громадські об'єднання так само планують створювати, проводити чергування, принаймні, в Миколаєві місті. По-перше, блокпости буде, я думаю, все ж таки встановлювати наша Нацполіція, оскільки саме вона відповідає за безпеку руху. І, звісно, вони будуть підсилюватись силами територіальної оборони. Ну, а в разі необхідності, я думаю, що не військові, а, скоріше, Національна гвардія. Ну, я можу вам запропонувати, можемо разом нагадати все ж таки ще раз нашим глядачам про те, чого робити не слід в таких умовах. Якщо йдеться про військові, то в першу чергу не поширювати інформацію про переміщення, так, військових частин, військової техніки. Так, і ми з цього приводу звернулись, щоб повністю утрималися такі граждани, тому що у нас є така звичка, да, якщо є техніка, фотографуємо, викладаємо в соцсеті, а потім, ну, завдяки цьому, десь колись ми побачили, як Бук попав на Україну, той, який збив літак малайзійський. Але, ну, то було, мабуть, десь і добре, щоб допомогло взнати правду. Але на даний час, ну, людина патріот, я вважаю, що вона думає, що вона робить. Ну, це техніка на своїй землі. Так, це техніка на своїй землі. Звісно. Ну і окрема тема, те, що останніми днями знову відчули миколаївці. Я не знаю, чи були випадки поширення смс-ок провокативного характеру, не пам'ятаю. Але у соцмережах багато є скрінів, які передаються у тому ж таки в Фейсбуці одне одному. З приводу того, що вже почалася тотальна сліжка, стеження, всі дзвінки записуються, всі повідомлення передаються, там, ну, прикольно, що федеральному правительству, мабуть, бачили, так? Все передається федеральному правительству. Тобто, тому... я пробачу, той, хто писав цей темник, да, там, в Росії, він навіть не змінив там федеральне правительство на Службу безпеки України. Я там коментував, згадував, що це ті ж самі товариші, котрі, миколаївці, котрі в 2014 році йшли звільняти Думу миколаївську місцеву. Так, так і є. Те саме. Якось із цим можна боротися, чи тільки просто голову включати? Я думаю, що тільки здоровим глуздом. Ви знаєте, я позавчора мав нагоду проїхатись в таксі, послухав трохи, що там народ внизу думає. Ну, я вам відверто скажу... В маршрутному таксі? Ні, на таксі. А, таксі. Так, так. Да. Ви знаєте, от в соцсетях кажуть це, а в соцсетях кажуть це, що будуть перекривати дороги, що не будуть давати виїжджати з України. І певні речі, я кажу, а, ну, взагалі, звідки інформація? Ну, соцмереж. Ну, якщо почитати соцмережу, то там можна скласти такі, знаєте, отих панікерів, таку певну картину дій. Треба піти скупити всі сірники, весь туалетний папір, всю сіль і піти зняти всі кошти там з банківських рахунків. І віднести їх додому, спрятати в подушку, причому... Краще нести де-небудь вночі вже під вечір, отак от тримаючи в руках. Ну, тобто, якщо ви читаєте такі речі, я вважаю, що певний здоровий глузд все ж таки повинен включатись. І саме головне, це щоб не було паніки. Я думаю, що ворог через ті ж соцмережі, саме перше, це буде запускати чутки і буде питатись провокувати якусь паніку. Але ми вже з вами, ну, другий день живемо в воєнному стані, ви якось це відчули? Вже третій. Третій. Ви якось це відчули? Ну, у мене робота така, що я відчув, тому що доводиться відстежувати інформацію і ситуацію. Якщо звучала ця інформація вчора на засіданні Ради або десь паралельно, що стосується мобілізації? Давайте ще раз нагадаємо, кого вона торкнеться і в якому разі, в якому випадку? Ну, я б не торкався зараз питань мобілізації, тому що, знову я ж хочу сказати, що Петро Порошенко, він наголосив на тому, що якщо не буде прямого вторгнення, то мобілізацію ми проводити не будемо. Якщо, не дай Боже, буде пряме вторгнення, то тоді ми всі розуміємо, що це вже буде не воєнний стан, це вже буде війна і все те, що з цим пов'язано. І мобілізація, і таке інше. Я просто згадую, в тому числі, тому що у фейках багато інформації неправдивої. У нас є дзвінок телефонний, зараз послухаємо глядача і потім продовжимо. Будь ласка. Добрий вечір.
Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, а какие виды оружия будут запрещены? И будет ли введен контроль над микроволновыми средствами воздействия? Спасибо большое. Над какими средствами? Над якими засобами? Микроволновыми. Ну, насчет микроволновых засобів воздействия я... Може, трошки, як інженер, не дуже розумію. Може, що... мається на увазі ті опромінювачі, котрі на нас усіх діють? Ну, не знаю. Може, може на мене просто не діють. Так. Ну, стосовно заборони носіння зброї, на даний момент ще ніяких, ну, ніяких рішень не приймалось. Ми все ж таки подивимось стосовно того, чи будемо ми надавати заборону на проведення полювань, тому що все ж таки переміщення людей зі зброєю, воно це може бути просто мисливець, а може бути хтось ще хтось інший. Тому на цей випадок ми подумаємо. Ну, якщо будуть якісь предпосилки, то це питання може бути розглянуте. Але на даний момент ніяких таких ініціатив немає. Ви сказали про полювання, я згадав про салюти, котрі намагалися заборонити в 2014 році, з 2014 року, вони, тим не менш, періодично проходять. Згадував про це і Олексій Савченко під час Ради регіонального розвитку, про те, що намагалися в місті відмінити. Якось про це додатково говорили, є якісь рішення чи плани? Ну, голова на це, з цього приводу чітко висказався, що салютів не повинно бути. Як це зробити, як цього запобігти? Ну, ви знаєте, ще багато є речей, яких не повинно бути там. Не повинно бути там наркотиків, не повинно бути. Ми з цим боремось, ми за цим слідкуємо, але ну, за всім не услідкуюсь. Це питання свідомості, в першу чергу. Це питання свідомості. Ну, знову ж таки, з 14-го року особлива увага була приділена стану об'єктів цивільної оборони, бомбосховищ в першу чергу. Ми ще в 14-му році робили матеріали, я особисто спостерігав, як частини або й повністю бомбосховища були перетворені на якісь майстерні, магазинчики, щось подібне. В якому стані сьогодні бомбосховище, чи є така інформація? Ну, я вам скажу, що те, що стосується бомбосховищ, що частина їх в нормальному стані, а та частина, яка там з свого часу була відчужена, у разі потреби, оце саме перші місця, де незалежно від форми власності, вони будуть задіяні так, як вони потрібно бути задіяні. Ну, вони не пристосовані на даний момент? Ну, якщо вони не пристосовані саме там, як бомбосховища, ну, для розміщення людей та для інших потреб, вони, як склади, вони ще раз говорю, в першу чергу будуть застосовувати саме вони. Буквально минулого тижня у нас проходила перевірка системи оповіщення. Вона не була, звісно, з цими подіями пов'язана, це було минулого тижня. Але що вона показала, наскільки ця система дієва, як вона працює? Ну, повірте, ця система дійсно дієва. І я вам просто хочу сказати, що ця система, вона не залежить від того, там, воєнний стан. Вона, там, план оповіщення, він є в мирний час. Просто зараз він переведений, там, в стан особливої готовності. Але система спрацьовує дуже добре, повірте. Угу. Я хочу сьогодні, ну, сьогодні миколаївці знов нагадали, разом пригадали і влаштували акцію на підтримку наших моряків, котрі знаходяться в російському полоні. Маємо відеосюжет від наших колег зі служби новин, невеличкий фрагмент, принаймні, того, що відбувалося сьогодні на центральній площі Миколаєва. Будь ласка. Сьогодні, коли ми стоїмо на порозі будівництва Української соборної самостійної незалежної держави і розуміємо, що в нашому єднанні наша сила, ми згадуємо всіх полонених, всіх наших військових, побратимів, активістів, будь-яку людину, яка потрапила в жорсткий полон нашого раніше брата на сьогоднішній ворог. Ваше ім'я, ваше прізвище завжди будуть в серці кожного українця, кожного воїна. Ми здатні захистити нашу державу. Слава Україні! Мета акції – зазначити, що, по-перше, ми не відмовляємося від своїх військовослужбовців, які по тим чи іншим причинам потрапили в полон. І не тільки від... Річ в даному випадку йде не тільки про військовослужбовців військово-морських сил, про всіх
всіх військовополонених, котрі за ці от, практично більше ніж 4 роки потрапили в полон до агресора. І до всіх цивільних осіб, які утримуються в застінках агресора от, на його території в Росії. Волонтери міста змонтують відеоролик на підтримку військовослужбовців та викладуть у соціальні мережі. Таким чином, Миколаївська область розпочинає акцію «Україна єдина» на підтримку військовослужбовців та передає естафету іншим областям України. Перед ефіром буквально читав, якщо не помиляюсь, до Москви перевезли наших військовополонених, тобто ще поглибше затягнули. Потрібні такі акції. Я хотів поцікавитись, чи планується, чи планує Рада оборони, чи, можливо, окремо органи обласної державної адміністрації якось трошки змінити інформування населення, можливо, проводити періодично якісь брифінги. З одного боку, коли немає зайвого нагадування про військово-воєнний стан, можливо, воно і спокійніше. З іншого боку, ми щойно згадували фейки, котрі поширюються і в соціальних мережах, і можуть і телефонами, і просто на вулицях. Як знайти ту золоту середину для того, щоб люди і в курсі були, і при цьому не розпалювати паніку додатково? Ну, ми готові виходити, ми готові роз'яснювати, але ви розумієте, напередодні призначення воєнного стану та в перші дні, ну, звісно, щоб ти не говорив, але там певні чутки, певні там провокації будуть запускатися в соцмережах. Тому я все ж таки дуже сподіваюся на здоровий глузд наших громадян. І я вважаю, що зараз перший, другий, третій, четвертий день він пройде. І я вважаю, що може нічого не потрібно буде роз'ясняти. А зараз, якщо вийти там на кожному розі розповідати про те, що то неправда, як, ще й повторювати, що саме неправда черговий раз. Ну, я боюсь, що чи це тільки поширить саму тему істерії. Тому ми, і, до речі, ця акція, цей флешмоб, знаєте, у кожного якого заходу є якийсь ініціатор. А тут це саме той випадок, коли дійсно в такому спілкуванні у нас в адміністрації з військовими виникла така ідея все ж таки вийти і, по-перше, сказати слова підтримки, і по-друге, щоб побачити, що військові з владою, вони разом, і що ми здатні, і що ми готові захищати наших громадян. Оце, я думаю, що в перші дні військового стану це, мабуть, один із самих головних посилів. А щодо роз'яснення, ну, побачимо. Якщо через 2-3-4 дня це буде гуляти, ну, ми будемо роз'яснювати. Зараз я не бачу для цього сенсу. Ну, я тому і кажу, що бажано десь золоту середину знайти. Взагалі не говорити погано, багато говорити теж погано. От, наприклад, з першого ж дня скакнула валюта, наступного дня потрошки повернулося назад. Тут, можливо, все ж таки і голова спрацювала в Миколаївці, тому що вони не підтримували ажіотаж. Але спрацювала. Ажіотаж не підтримували. Я вже згадав сьогодні, що громадські організації, ну, Національний корпус, принаймні, заявив про те, що планує створювати патрулі для додаткового забезпечення спокою у місті. Чи контактує обласна адміністрація з громадськими формуваннями, з громадськими організаціями? Ну, в тому числі в організації такої акції, наскільки я зрозумів, там були співорганізатори з громадських організацій. А щодо можливого патрулювання, розглядалось таке питання, чи це лише ініціатива громадян? Ну, ми знаходимося на постійному зв'язку з нашими громадськими організаціями, в тому числі нашими такими патріотичними організаціями. Але на даний час я не впевнений, що необхідно залучати цивільних до патрулювання вулиць. Потрібно? Так. Я хочу сказати, що ми обов'язково проведемо навчання територіальної оборони, проведемо збори. І туди ми, до речі, запросимо всі ці патріотичні організації, тому що там досить багато хлопців, які пройшли війну, які мають досвід, які можуть прийняти просто там оновити свої навички, а хтось навіть виступити в якості інструкторів. Тобто всіх людей, які, ну, всі ці організації, які можуть, тому що у нас багато ті, які розмахують флагами, але певної діяльності там якоїсь патріотичної вони не проводять. Тому ті, що дійсно дієві, і ті, що дійсно хочуть допомагати, ми їх всіх залучимо.
Я дякую вам за участь в сьогоднішній програмі. Наостанок хочу звернутися до вас і у вашій особі, до всієї обласної влади. Зрозуміло, в разі необхідності, якщо це буде потрібно для інформування, щоб ви одразу зверталися до нас, а якщо ні, ну тоді наступного разу, можливо, вже буде менше запитань, більше якоїсь іншої конкретики щодо поточних питань розвитку області. Я хочу нагадати, що у нас щоп'ятниці йде, ми проводимо таку, маю силу відповідати, да, куди може прийти кожен журналіст і задати будь-яке питання. Ми спеціально це зробили, щоб ну, не накопичувалось питання, щоб не накопичувалось чутки. Кожної п'ятниці кожен журналіст може прийти і голові облдержадміністрації з заступникам задати будь-які питання. Дякую. Я дякую за запрошення. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.